Всі судові рішення щодо призупинення слідчих дій, щодо скасування постанови про порушення кримінальної справи щодо Гамова та Долинського, це розглядав саме пан Шелепа. Він був суддею Богунського районного суду. Як нам стало відомо, неофіційно за таке сприяння його всіляко протежували на призначення головою Богунського районного суду, що нещодавно і відбулося. Він призначений вже головою Богунського районного суду. Але, знову ж таки, дивно, яким чином суддя, який перебував у відпустці, він зміг в той же день, коли поступила позовна заява від представників пана Гамова і пана Долинського, він в той час вже вийшов швидко із відпустки, задовольнив повністю і скасував цю постанову про порушення кримінальної справи. Так само пан Тимошенко всіляки виступав в своїх ухвалах від імені народу України, всіляко він сприяв рейдерам, він заборонив вносити зміни до керівного складу на правління ЗАД «Житомирські ласощі». Коли відбулася постанова про порушення кримінальної справи, то наглядова рада прийняла рішення щодо відсторонення Гамова від виконання обов'язків голови правління. І пан Тимошенко, він задовольнив позовну заяву від представника Гамова і вніс заборону на внесення тих змін до правління ЗАД «Житомирські ласощі». А пан Федорчук, він, знову ж таки, я вже розповідав, що він за позовом двох акціонерів, які прописані, зареєстровані, проживали постійно в місті Житомирі, він задовольнив повністю їхні позовні вимоги, хоча, ну, дивно, яким чином всі в цій позовній заяві стосувалися питання територіального управління в Житомирській області, прописані акціонери в Житомирі, а розглядає окружний суд міста Києва. Хочу зазначити, що пан Бойко, він є особою, щодо якого порушена кримінальна справа в місті Ялті за фальсифікацію документів. В цій же постанові там вказаний і пан Долінський, і пан Хасанов, які вчиняли рейдерські дії вже по місту Києву і так само в місті Житомирі. Вони були присутні в цьому рейдерському захопленні.